Бальзамарії, Горщики, Близнюки, Кіліки. Музей підпільно-партизанський рух на Миколаївщині в роки Великої Вітчизняної війни. Відкрилась виставка, яка присвячена історії посуду від доби бронзи до ХХ століття. Близько 100 експонатів старовинного посуду з фондів Миколаївського обласного краєзнавчого музею. На виставці представлений дерев'яний та металевий посуд, порцелянові сервізи і навіть традиційний елемент чаювання – самовар. Самовар нужно было уметь слушать, потому что вначале он парил, затем он шумел и только потом бурлил. Вот считалось, что хорошая хозяйка та, которая умела уловить вот эту вторую стадию закипания самовара, которая называлась «белый ключ». Презентація предметів побуту супроводжувалась інсталяцією чаювання. Співробітники краєзнавчого музею показали невелике театралізоване дійство. Далі іду. Захожу за угол дома Эдельмана, смотрю, матушка, смотрю, а он с мелюзгой кораблики пускает. На виставку завітали як дорослі, так і підлітки. Серед них 15-річний Михайло. Хлопець навчається в 9 класі, полюбляє малювати та читати. Окрім цього, захоплюється історією. Тому, коли дізнався про виставку старовинного посуду, вирішив обов'язково відвідати. Михайло наголошує, експонати відображають життя наших предків. Ця виставка показує розвиття культури наших земель. Це дуже цікаво смотреть, як вона еволюціонувала, становилася все красивее і цікавіше, як сама технологія її изготовления була, який цвіт. І, так сказати, на ній відпечаток є нашої культури. Організатори виставки розповідають, влаштували її, аби нагадати миколаївцям про минувшину. Наголошують, світ постійно змінювався, але посуд був і буде у всі віки. І в роки Першої і Другої світової війни було мирне життя, і люди також відпочивали. Незважаючи на те, що йшла війна на вулиці, все ж таки мирне життя битувало у наших людей. Тому ми хочемо звернутися саме до жителів нашого міста, закликати їх, щоб вони відвідували наш музей, збагачували свій культурний досвід. Виставка посуду триватиме близько півроку. Організатори мають плани на майбутні презентації експонатів. Зокрема, наступного року покажуть миколаївцям екземпляри холодної та вогнепальної зброї. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.